У Хмельницькому міськрайонному суді обирають міру запобіжного заходу Михайлу Хабалю, але захисник підозрюваного на засідання не з'являється. Спочатку Михайло Хабаль хоче, аби йому дали іншого адвоката, але потім думку змінює. Ви наполягаєте, щоб цей був захисник, чи є можливість залучити іншого захисника за призначенням? Тобто ви не заперечуєте, якщо буде залучений інший? Захиснику. Тобто ви не заперечуєте, якщо захисник Ващук не зможе з'явитися в судове засідання на залучення іншого захисника, правильно я зрозуміла? Я заперечую, я хочу, щоб захищав мене той захисник, який був присутній саме при тих незаконних діях, які були вчинені стосовно мене. Щоб встановити причини, через які адвокат не з'явився на засідання, суддя оголошує перерву, і вже за кілька хвилин до цієї ж зали ведуть іншого підозрюваного у тій же справі – Артура Кутея. У нього група підтримки, яка прямісінько у залі суду починає погрожувати нашій знімальній групі і виганяти за двері. Ти мене розумієш чи ні? Бо ти мене не знаєш, навіть. Можеш знати мене, моя фамілія Кутєй. Тренер з вільної боротьби все життя. Суддя Світлана Дручкова наголошує, засідання відкрите, тож журналісти мають повне право бути у залі. Однак адвокат Артура Кутея тут же подає клопотання. Відеокамера їм заважає, бо її підзахисний – особа не публічна та ще й погано почувається. Ви не публічна особа. Я не публічна особа. Я не хочу, щоб мене займалися засоби масової інформації, які потім будуть перекручувати все, що зараз у залі буде проходити. Це по-перше. По-друге, я себе погано почуваю, бо я вже після прийому, я вже три дні, третій сутки я вже голодний. У результаті фільмувати засідання таки забороняють, і вже за зачиненими для нашої знімальної групи дверима Артуру Кутею обирають міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Або ж він може вийти під заставу у 400 тисяч гривень. Артур Кутей та Михайло Хабаль підозрюються у вимаганні 10 тисяч доларів від двох хмельницьких забудовників. Їх затримали у момент передачі грошей 6 вересня. Вимагалися кошти у підприємців за нестворення перешкод при будівництві багатоквартирних будинків шляхом організації акцій протесту. Підозрюваним інкримінують вимагання, вчинене за попередньою змовою групою осіб. Якщо вину доведуть, їм світить від 3 до 7 років в'язниці.